Допомагають одні ті самі люди. Тобто, чому важко збирати допомогу? Тому що допомагають одні ті самі, а дуже рідко долучаються нові. Долучаються, тому що десь дізнаються, десь бачать. Люди втратили трошки довіра, це по-перше. І стосовно того, що говорять, втомилися і так далі, то ті, хто нічого не робили, ті втомились. А ті, хто продовжують вже 4 роки попідряд долучатися, там коштами на закупівлю необхідного, збором продуктів, як бабусі в селі і люди, які живуть, так само і на спорядження, коли ми збираємо кошти. І розумієте, проблема в тому, що це тримається на одних тих самих. І звичайно, що в більшості всі кажуть, що війна достала ті, які нічого не зробили для того, щоб ця ситуація змінилась. Тому, ну, щоб називати себе взагалі волонтером, то, ну, скажімо, це не від одного якогось випадку, якось отак воно відбувається, скажімо. А воно, ну, людина – це, волонтер – це людина, яка робить добровільно якусь справу, тратить свій час особистий чи там ресурси для того, щоб щось змінити, чи там комусь допомогти, чи то матеріально, чи то психологічно, чи то фізично. От. І це нормально. Звичайно, що проблема з долученням, вона є. І коли в нас щось стається таке, що от дуже багато людей десь, або про це дуже багато говорять, то туди в одне місце везуть або несуть все. А коли це щоденно відбувається, то люди живуть так, ніби все нормально, і от так воно повинно бути. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.